На годиннику пів на 11-ту. Даниїл Федоров на робочому місці. У волонтерському штабі в Центрі науки Тернополя він працює 5-й місяць. Разом зі своєю колегою-волонтеркою Софією Бойко оглядає та сортує одяг. Ми приносимо куртки, їх тут ставимо. І ми тобто вибираємо, отут у нас для підлітків, і оце для підлітків, да. Оце коробка для жінок, оце для чоловіків. Після цього, як ми їх посортуємо, і, наприклад, закінчується там на видачі вже куртки, ми їх беремо звідси і переносимо туди. Інколи робота дається нелегко, каже Софія Бойко. Нам часто доведеться працювати сильно фізично, в плані переносити ящики. Зазвичай ящики 20-30 кілограмів, бувають і по 50 і більше. Розпочинають роботу за годину до відкриття штабу, щоб встигнути підготувати одяг до приходу відвідувачів, каже Даниїл. Його видають потребуючим двічі на тиждень. Пані Іванко, я вже поскладав куртки, чим ще можу допомогти? Так, Даня, твоє наступне завдання то буде порахувати талони, тому що ми не порахували в понеділок. Ти рахуєш талони, скільки нас відвідувачів було, записуєш тут сьогоднішнє число, дату, і я ставлю підпис разом з тобою, щоб ми знали, яка кількість людей, і потім місяць підбиваємо і знаємо, скільки відвідувачів у нас було на відділі одягу. Гаразд. Обслуговуємо доволі багато людей. В дні видачі, понеділок, п'ятницю, приблизно до 40-50 людей. Даниїл Федоров – один з наймолодших волонтерів центру, розповідає завідувачка відділу гуманітарної допомоги Іванна Подольська. У нас дуже багато волонтерів було, понад 20 з чимось, дуже багато поїхало. Це з Києва були такі малі діти, я можу сказати, тому що і по 13, по 12, 14 років з батьками приходили, допомагали. Влітку до нас прийшов Данило. Він дуже хороший хлопчик, тому що він зразу йде на контакт з людьми. І ми вирішили, що він приймав людей, з ними спілкувався і видавав курточки. Зараз найчастіше по допомогу звертаються переселенці з Маріуполя та Херсонщини, розповідає Даниїл. Була одна жіночка, вона з Маріуполя, розказала, як вони були в окупації, що дуже-дуже важко було, майже не було харчів. Росіяни їм давали допомогу, але вони відмовлялись. Завершивши справи у відділі одягу, Даниїл поспішає до місця реєстрації переселенців. Тут він допомагає заповнювати анкети людям, які отримують гуманітарну допомогу у волонтерському центрі. А звідки ви приїхали? Приїхала з міста Рубіжнього Луганської області. А ви вперше? Перше. Може, вашу довідку? Я прийшла сюди за допомогою, отримати ліки, харчі. Тут попала до хлопчика, молоденький хлопчик, дуже ввічливий, культурний, поцікавився, як мене тут зустріли, яка в нас іще, що нас турбує, чим нам допомога нужна. Головне, щоб люди були задоволені, каже Даниїл Федоров. Волонтерство хлопець поєднує з навчанням. Переважно я приходжу на волонтерський штаб в 11-10 годині, тому що в мене школа друга зміна з 12 години. Також після школи я йду на тренування по футболу. Робота у волонтерському штабі стала для нього школою життя, каже хлопець. Волонтерський штаб мені дав доволі багато знань, як спілкуватися з людьми. Як навіть почав розбиратись з таблетками в дитячому харчуванні також. Дуже багато людей, дуже багато історій цікавих. У нас приходила така бабця, найстарша, їй 87, якщо не помиляюсь, з Донецької області. В неї інвалідність другої групи, в неї проблеми з зором дуже сильні. Але ми їй допомогли. Вона дуже задоволилася, нам навіть книгу подяку написала. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.